Зараз відповідаючи на питання, я не увагу Ірина Гордіївна Палій, професор кафедри поліклінічної терапії сімейної медицини, внутрішньої сімейної медицини Вінницького національного медичного імені Полевого, спеціаліст з гастроентерології. Шановні колеги, в силу того, що в нас кафедра сімейної медицини – це великий кусок, і Вінницька область підпадає під роботу в умовах пілотного проєкту, то у нас ніби так все, про що ми не говорили, завжди все потім в кінцевому результаті звертається на те, що в практиці лікаря загальної практики сімейної медицини. І відповідно тут і назва така, що як підходити до уражень печінки саме лікарю загальної практики. Ну, власне кажучи, ураження печінки – це широка ціла палітра різноманітних захворювань, з якими доводиться стикатися лікарю-клініцисту. І, власне кажучи, скільки таких пацієнтів взагалі, ну це до сьогодні точно невідомо. Однак відомо, що в різних регіонах світу, де проводилися якісь популяційні дослідження, певні дані є. От візьмемо, наприклад, населення одного з районів Шотландії, де проживає приблизно 400 тисяч населення, це таке Вінниця, моя, в якій я живу, показало, що приблизно 10 тисяч людей мають патологію, яка демонструє порушення функції печінки. Тобто вже ми розуміємо приблизно, про який відсоток йдеться. Ну і, власне кажучи, це зрозуміло, чому так. Тому що на сьогоднішній день ми маємо дуже різноманітні чинники, які впливають на пошкодження печінки. Це і віруси, і токсичні речовини, гормональні метаболічні порушення, неправильне характеристичне захворювання травної системи і інші. Ну і, зокрема, подивіться, коли ми говоримо про вірусний гепатит, то ніби так ми звикли з якихось, можливо, більш ранніх часів, а там типу це, там якась хвороба Боткіна, чи ще щось таке подібне. Але насправді це пандемія, яка за своєю поширеністю в 5 разів перевищує поширеність ВІЛ-інфекції. Але зверніть увагу, коли ми включаємо телевізор, то про ВІЛ-інфекцію ми чуємо постійно, і там це говорять, і ніби створюється таке враження, що ось це проблема. А про вірусний гепатит ми, який гепатит С, не чуємо взагалі ніколи, хворі про це не чують, люди про це не знають. І через це, відповідно, ось який результат. Що у Сполучених Штатах Америки тільки 8-10 тисяч смертей на рік саме від нього. Ясно, що в Україні в цілому населення менше, і в абсолютній кількості, можливо, людей помирає менше. А можливо і не менше з урахуванням того, що в Сполучених Штатах вони лікуються всі по державним програмам, а у нас кому як Бог дасть отримати гроші. Зловживання алкоголю. Ну, знову ж таки, напевно, першості, безумовно, тут ми розуміємо, що тримає Росія. Тільки за офіційними даними вони мають таких хворих 10 мільйонів. Це за офіційними. Але не варто думати, наприклад, що в Сполучених Штатах Америки все настільки благополучно. Там, наприклад, таких осіб теж до мільйона тільки на алкогольний цироз страждають, але все рівно не 10 мільйонів. І ясно, що смертність у таких пацієнтів досить висока. І від алкогольної хвороби печінки у цих же американців щорічно помирає до 20 тисяч років осіб, до 20 тисяч осіб. Причому останнім часом почастішало поєднання гепатиту С з зловживанням алкоголю. І ясно, що у алкоголіка, в якого ще дають плюс інфікування вірусом гепатиту, прогноз абсолютно песима у таких пацієнтів. Ну, власне кажучи, це отакий, можливо, комічний дует у цих пацієнтів, у яких і алкоголь, і гепатит С одночасно присутні. Жирова дистрофія печінки часто може перебігати як самостійне захворювання, а може бути на тлі інших хвороб. Тобто це може бути як один із компонентів метаболічного синдрому, може бути на тлі, наприклад, синдрому Кушинга. І, власне кажучи, якщо ми не розпізнаємо вчасно жирову дистрофію або стеатоз, то ось оце ті цирози після стеатозу печінки, про які пацієнти нам говорять: я ніколи не зловживала алкоголем, я ніколи не хворів вірусним гепатитом.
Звідки у мене взявся цей цироз, я просто не знаю і здогадатися не можу. І я думаю, що у вас такі пацієнти якраз і є, в яких ніхто не розуміє, звідки цей цироз у пацієнта взявся. Медикаментозні гіпотези все більше занепокоєння. До таких проблемних ліків, які можуть викликати медикаментозне ураження печінки, відноситься, наприклад, безрецептурний парацетамол, який, знову ж таки, рекламується як потрібно. Причому дози парацетамола у всіх оцих комбінованих препаратах для зняття застуди високі достатньо. Пацієнти приймають їх абсолютно безконтрольно, кратність прийому впродовж доби ніхто не знає, яка у цього пацієнта, особливо в зв'язку з тим, що, на мій погляд, реклама носить достатньо агресивний характер. Тобто, коли там зображено хворого, який абсолютно, він уже там сидів, ледве дихав, і тільки він випив і пішов там на футбол, чи куди він там збирався йти, то людина інтуїтивно думає, мені треба такого ефекту досягти. І починає один за другим їх приймати, щоб все ж таки вийти на той ефект, який був продемонстрований в рекламі. Відповідно, отримує великі дози препарату, а особливо, коли це перебувається пиття цього парацетамолу на тлі не гострого споживання алкоголю. Скажімо так, пацієнт приходить, наприклад, з роботи додому, почуває себе якось так сумнівно, хоче лікуватися чим? Вип'ю 100 грам. Зараз мені стане легше. Легше не становиться, він тоді йде, бере парацетамол і отримує результат. На тлі невеликих кількостей спиртних напоїв і невисоких доз парацетамолу, гострі токсичні ураження печінки. І нікому не зрозуміло, як так трапилося, хворий не приймав надмірних доз, як можна було би подумати, а особливо з урахуванням того, що коли він приходить в аптеку і безрецептурно купує там все, що хоче, значить, відповідно, він такими жменями і приймає. Причому, от у нас зараз діяла в Вінниці, в одному році теж буде, ну, покажу, що це треба, програма по реімбурсації по гіпотензивним препаратам. То, щоб просто допроситися, щоб хворий приходив і брав рецепт на гіпотензивний препарат, це титанічні зусилля докладалися лікарями, організаторами охорони здоров'я. Хоча ніби всім і так ясно, що вже гіпотензивні, ну 100% ж повинні бути по рецептам. Просто такий був спротив, не можна було справитися, при тому, що хворим треба раз 3 місяці приходити за рецептом і значно дешевше купити. Не могли люди цього пережити. Наскільки ми привикли до цього отримування препаратів жменями, які сам собі захочеш, газету «Бабушка» почитав і всяке подібне. Ну, безумовно, найбільший гепатотоксичний вплив мають ті ліки, які приймаються тривалий час. Наприклад, це протитуберкульозні, наприклад, ті препарати, які приймаються пацієнтами з ревматоїдними захворюваннями, такі як лефлунамід, азотіаприн, метотрексат, і нестероїдні протизапальні. Причому про нестероїдні протизапальні, коли ми думаємо про них, ми в основному боїмося ураження ЖКТ, шлунок і кишечник. Но при цьому це ті препарати, які при тривалому прийомі можуть приводити до підвищення активності печінкових ферментів, особливо у випадку наявності факторів ризику. Чи багато таких хворих, які приймають довго НПЗП? Маса. Будь-який пацієнт похилого віку з остеоартрозом, от він, будь ласка, він у вас на нестероїдних протизапальних. Причому, яку би він не вибрав форму випуска, інгібіція цього 1,2 все рівно буде відбуватися. Через те ясно, що лукавлять ті виробники, які говорять, а от у нас пластик трансдермальний, а от у нас ще щось подібне, ну і що пластик? Ну в шлунок не попаде, а в кровотік же ж смокчиться. Так, дивимося далі. І от, наприклад, через гепатотропні реакції, якраз ряд анальгетиків і нестероїдних протизапальних були відкликані з ринка. Наприклад, такий бромфінат, бачите, у нас навіть і не було його зовсім. Слідкують зараз дуже пристально так за німесолідом, хоча оці, ну скажімо, наші переляки стосовно німесоліда, вони, можливо, так не повністю підтвердилися. Тобто цей виражений якийсь гепатотоксичний ефект, який дуже якийсь час один був на порядку денному, він не підтвердився аж в такій мірі, але все рівно німесолід, ви ж пам'ятаєте, його пересунули на дітей після 12 років. Тобто той сироп, який навіть малесеньким діткам жарознижуючий, уже його немає. З 12 років тільки лише. Тобто, значить, можливо, препарат і
достатньо безпечний, але не настільки аж безпечний, як ми раніше це вважали. Ну, так само, подивіться, і відкликали антибіотики, фторхінолони, відкликали троглітіазон, протидіабетичний препарат. Но більше би хотілося зупинитися на цьому, на різноманітних базах. Тому що пацієнти приймають їх, ну, абсолютно, так би мовити, самі, коли вважають це за потрібне, самі їх собі призначають, самі їх десь купують. І часто те, що вони їх приймають, вони вам не повідомляють, коли приходять до вас. Тому що вважають, що вони приймають абсолютно, ну, нікому не шкідливі, а навпаки дуже сильно корисні трави. Причому для себе особисто і для своїх хворих треба зрозуміти, що всяка трава – це ксенобіотик для організму. Тому що людина ж її п'є не для того, щоб, ну, скажімо, як просто трави наїстися, чи там якихось сіна у вигляді цих таблеток. А вона ж очікує якихось ефектів. Тобто в більшості випадків так думаєш, там якісь екстракти, якісь іще тому подібні речі. Але в силу того, що в більшості БАДів це ніяк не стандартизовано і ніяк не регламентовано, описані важкі токсичні гепатити, от саме на застосування отаких, на перший погляд, абсолютно нешкідливих і спокійних, і нормальних лікарських рослин. І через те ми говоримо про те, що профілактика захворювань печінки, лікування цих захворювань – це важлива проблема, бо таких хворих багато, їхня кількість збільшується з кожним роком. І для цього використовують препарати різних фармакологічних груп, які ми умовно продовжуємо називати цим словом як гепатопротектори, просто тому, що нам зручно цим словом користатися, для того, щоб ми розуміли, про які препарати йдеться. І їх поділяють по походженню на рослинні препарати синтетичні, фосфоліпідні і ліпосомальні, і органопрепарати. І Володимир Володимирович дуже детально на кожній з цих груп зупинився, і спеціально я не буду на цьому зараз зовсім зупинятися. Я хочу сказати, що на сьогоднішній день більш широко ми стали віддавати перевагу тим лікам, які отримані на основі природних сполук, або є так званими збагаченими міноритарними компонентами їжі. Зокрема, це есенціальні фосфоліпіди, яких якраз отримують при поділі фосфатидів бобів сої. Тобто фактично це той лецитин, який в нормі зустрічається як харчовий компонент нашого плану, нашого харчового плану. Але ці фосфоліпіди, вони потрібні нам обов'язково. Тому що їхня головна функція – це формування подвійного ліпідного шару в мембранах. І все того, що для нормального функціонування клітин і організму в цілому вони є незамінними, саме тому вони стали називатися есенціальними. В природних умовах, ну, зокрема в бобах сої, лецитин – це суміш різних фосфоліпідів. І вміст фосфатидилколіну в природних умовах не перевищує 13-20%. Тобто, щоб поповнити кількість фосфатидилколіну їжею, ми повинні були цю сою просто вживати в якихось нелюдських кількостях. Але ми могли би це замість сої вживати інші продукти. Як нам досягти оцінній кількості 3-6 тисяч міліграмів лецитину і 500 тисяч міліграм холіну? Ми можемо це зробити. Ми повинні тоді вживати жирну їжу з високою концентрацією холестерину. Тобто або мішками сою, або жирне м'ясо, сало і тому подібні речі. Ми таким шляхом могли би піти. Ну от, наприклад, оцей шлях, який веде до 100% жирності. Але з іншого боку, є маса нозологій, при яких постійно говорять: перестаньте їсти жирне, перестаньте їсти червоне м'ясо, перестаньте їсти всілякі продукти, які ведуть до накопичення в організмі от якраз фосфатидилколіна і лецитина. І як результат споживання жирної їжі неухильно знижується скрізь в світі. Так, наприклад, за останні 20 років в Сполучених Штатах вони постійно проводять таку рекламну кампанію. Споживання яєць зменшилось на 20%, червоного м'яса на 48%. Тобто
Звідки ми з їжею отримали ці необхідні міноритарні компоненти їжі? От звідси. Ну ми таку їжу не вживаємо. Правильно робимо? Ну правильно, звичайно. Тому що це прямий шлях в інфаркти, інсульти і тому подібні стани. Тобто ось атеросклероз і його наслідки. І відповідно ми опиняємося між силою і харибдою. Тобто, з одного боку, у нас виникає питання їсти більше жирного і м'ясного. Це нам закликають, скажімо, ті люди, які говорять, що нам же треба з чогось клітинну мембрану створювати. А інші люди кажуть, їжте жирне і м'ясне, значить інфаркт вас уже ні за горами чекає. І відповідно ми не знаємо, як самі повинні зробити, і не знаємо, яку рекомендацію дати нашим пацієнтам. І от відповідно в цій ситуації оця спеціально розроблена субстанція есенціальних фосфоліпідів, яка є повністю очищена і збільшена в дозі в порівнянні із вмістом фосфатидилхоліну в природному лецитині. Тобто у нас тоді і в пацієнтів наших немає іншого виходу, ніж отримувати фосфатидилхолін якимось іншим шляхом. І от в цьому, власне, відрізняється оця медикаментозна субстанція від тої субстанції, яку можна отримати з їжею, тому що вона більш концентрована доза фосфатидилхоліну і вона очищена в порівнянні з тим, що є в нормальній їжі. Дали печінку і таким побажанням, яке прирівнюється до побажання щастя. Ось таке формулювання, нехай ваша печінка буде гладенькою. Тобто вони вже тоді розуміли, якщо печінка без ніяких бугрів, ущільнень і тому подібних речей, значить це здорова людина, відповідно, вже має можливість бути достатньо щасливою.